наш, коли йде до театру. От ви, чого ви очікуєте? Ви хочете, щоб вас розважили, щоб вас потішили? Ви хочете пережити історії? Хочете плакати, а може сміятися? Чи може ви хочете пережити... Торабевський – це не репертуарний театр, та? І ми не ставимо спектаклі. Та? Для нас дійсно завжди це проєкти, які більші, ширші, глибші. І це завжди якась суспільно важлива проблема, над якою ми працюємо. Режисерка Світлана Олешко, засновниця «Арабесок», каже, що театр народився в один день із Миколою Хвильовим – 13 грудня. Але через століття. На початку 90-х ще студенткою філологічного факультету університету Каразіна Світлана написала сценарій «Шлях до Загірної комуни» за творами Хвильового. Якраз до ювілею письменника. До постанови запросила друзів-студентів акторського факультету університету мистецтв. А зіграли спектакль у літературному музеї, що дав молоді притулок. Серед документів та особистих речей розстріляних українських авторів. Так, 25 років тому народився недержавний, неприбутковий, незалежний театр «Арабески». Цей невеликий зал театр винаймає для репетицій та вистав. Знайти його непросто. Вулиць із назвою «Харківська набережна» у місті дві, по обидва берега річки. Колись у цих місцях був так званий «Малий театр», а потім віла Жаткіна. Купець першої гільдії Віктор Жаткін перебудував храм Мельпомене на свій смак. Він мав навіть власну електростанцію. Вілла розважала харків'ян цілодобово. Концерти найпопулярніших у той час виконавців, вистави, бали, кіно. На жаль, ця віла не зберіглась, але для нас цей простір цінний тим, що коли в Харків привезли театр Леся Курбаса, то перший час просто не було де жити і працювати акторам, відповідно, вони розмістились на цій віллі Жаткіна. І кожного разу, приходячи на репетиції сюди, ми так думаємо, що вони тут репетирували. Зараз театр «Арабески» – це 32 особи, 12 акторів, а решта – це тренери зі сценічного руху, голосу, психологічних технік, режисери та менеджери. Ми попросили Світлану Олешко назвати 5 знакових проєктів театру «Арабески». «2003 рік. Маленьку п'єсу про зраду за текстами Олександра Ірванця «Арабески» показали в 5 колоніях Харкова. Тисячі ув'язнених отримали тоді унікальну можливість долучитись до діалогу із волею. Зі сцени з ними говорили про болюче – невдалі стосунки, наркотики, секс, політику. На той час система була дуже закрита, коли ми це робили. Це дійсно безпрецедентно було. Ми почали з того, що ми просто повезли свій спектакль в колонії в Харківській області. Після цього ми зрозуміли масштаби проблем і вже зовсім інакше до цього поставились. Ми рік готувалися до наступної фази проєкту. З нами в кожну колонію заходило 50 людей – журналісти, правозахисники, соціологи, психологи. Увесь тиждень артисти, журналісти, серед яких була і я, науковці, експерти провели у в'язницях. Одночасно відбувалася відео- та фотозйомка. Ідея акції – розворушити тюремне середовище спектаклем, дехто з ув'язнених бачив виставу театру вперше – а також дослідити його засобами мистецтва і науки. Документальний фільм Світлани Олешко «Зони зради. Хроніка одного тижня» зафіксував цей унікальний для України театральний досвід. Мабуть, це всім дивно. Театр у тюрмі. Ми й самі дивуємось. Занадто екзотично. І для акторів, і для охоронців, і для засуджених. Таке тут трапляється не щодня. Тут до такого не звикли. Ми знаємо, що багато хто з них сьогодні в театрі вперше в житті.
Та й ми, якщо чесно, не збираємо щодня такі зали. Це приємне відчуття. Ми ніби разом порушуємо правила, раз і назавжди усталений порядок. Наше повсякденне життя вимагає вміння закривати очі, не звертати уваги на менш важливі другорядні події, на рутину. Бо в нас щодня купа проблем. Ми завжди кудись запізнюємось, чогось не встигаємо, ми непослідовні, наше життя не впорядковане. А тут все дуже чітко організовано. Все контрольовано, все відбувається вчасно, за розкладом і по правилах. Щодня. Дещо монотонно, одноманітно, зате абсолютно передбачувано і стабільно. Тут порядок. Це важливо для всіх. Всі хочуть порядку і не хочуть безпреділа. Тільки ми от сьогодні все сплутали. Ми зламали звичний хід подій. Ми втрутились у внутрішній розпорядок. По суті, ми є порушниками режиму. Ми ще не знаємо, що з цього вийде. Охоронцям це, напевно, дуже заважає. Непередбачуваність – найгірше в їхній роботі. А от засудженим? Для них наша вистава – це щось зовсім несподіване і нове. Вони ще не знають, як до цього ставитись. Ми дуже просили надати можливість прийти тільки тим, хто сам захоче. Дати можливість вибору. Нам сказали, що хочуть всі. У фільмі задокументовано перебування театру на зоні, монтування декорацій з допомогою ув'язнених, перегляди вистав, розмови. Зрозуміло, що у об'єктив камери потрапив лише один епізод життя в'язнів. Поза нею залишилася тюремна повсякденність. Проект «Арабесок» набув неабиякого розголосу та мав неочікуване продовження. Відомий шведський актор, режисер та письменник Йон Йонсон, який працює з ув'язненими Швеції та США вже понад 20 років, отримав запрошення і одразу ж погодився приїхати до Харкова. Він поставив п'єсу у чоловічій колонії. У монолозі «Миті реальності» Йон Йонсон розповідав історію людей, яких зустрічав за ґратами. Тоді ж три українських митці – акторка «Арабесок» та режисерка Наталія Цимбал, львівський режисер Олексій Кравчук та харківський режисер Андрій Солоняк успішно поставили у колоніях вистави із ув'язненими. В чоловічій колонії в Харкові хлопець, який грав, ну, мав грати, за місяць до прем'єри мав вийти умовно достроково. Він написав заяву начальнику колонії з проханням його залишити до прем'єри. От. Ну, звичайно, це людські долі, але ну, ми приблизно розуміли, на що ми йдемо, але ми не думали, що буде аж такий результат. Практично всі люди, які захотіли брати участь у проєкті, всі були випущені умовно дострокові. Ну, співробітники департаменту з питань виконання покарань, які спочатку були дуже насторожені, але потім вони просто молились на наших режисерів, тому що вони зрозуміли, що ці люди докорінно змінились. В'язниця – модель для розуміння суспільства в цілому. За задумом організаторів акції, ув'язнені мали подивитися актуальну виставу і відчути себе частиною суспільства. Чорнобиль, Голодомор, Волинська трагедія – ці страшні події стали основами для трьох вистав «Арабесок». Документальна вистава «Триптих» складалася поступово, довгих 10 років, разом із польськими, білоруськими та британськими колегами. Спектаклі «Арабесок» для тих, хто бачить театр не розважальним, а як привід для розмови про болюче, складне, незручне. Тут переконані, що чим більше таких розмов зі сцени, тим менше їх у житті. Спочатку народився спектакль «Чорнобиль ТІМ». Це був 2006 рік, 20 років по катастрофі.
Це був спільний український білорусько-польський проєкт. Потім народився проєкт «Декалог. Локальна світова війна». Він присвячений Другій світовій війні, польсько-українському конфлікту на тлі Другої світової війни, місцю України от в Другій світовій війні. Це також був польсько-український проєкт. І потім якось логічним таким для нас завершенням стала вистава «Листи з Харкова». Це вистава про Голодомор 33-го року. Харків'янка у п'ятому поколінні Світлана Олешко чула про Голодомор від батьків, а до вистави увійшли свідчення людей, які зовсім недавно оприлюднені. Мій тато 36-го року народження, він пережив 46-47-го року голод. І ну, оця звичка запасатись і ховати, він навіть в квартирі хліб ховає в своїй. Вистава має два антракти і триває близько 4 годин. Жанр документального театру засновано на текстах інтерв'ю, долях людей. Це особливий театр, що існує на межі мистецтва та проблемних тем, артикулюючи які суспільство змінюється. Українсько-польський конфлікт на тлі Другої світової війни – тема болюча. Цей конкретний проєкт присвячений трагедії на Волині, так? То, що поляки називають «Волинська різня». Тобто у поляків принципово інший погляд на ці події історичні. Так, вони нас не чують. Не тільки наші театральні поляки, які з нами працювали, а просто от всі поляки, історики, політики, звичайні люди, вони не чують. Для них це якась своя така внутрішня проблема. І вони прямо говорять, ми вже все про це знаємо, це геноцид. Слухати вас ми не будемо, нам це не цікаво, ми все про цю проблему знаємо самі. Ми нічого не зробимо. Мають пройти десятиліття, прийти молоді інші люди, які зовсім інакше на це подивляться. Ще донедавна про такі теми офіційна українська сцена мовчала. Цікаво, що тоді, у 90-ті, виникнені самостійних ініціатив, як «Арабески», сприяв той факт, що директор будинку актора, не отримуючи грошей від держави на утримання приміщення, почав пускати на сцену студентські колективи. Саме так з'явився рух незалежних театрів. Нові режисери, нові імена. У Харкові 6 державних театрів і близько 70 незалежних ініціатив. Першим видатним досягненням в історії театру «Арабески» стала постановка «За Енеїдою» Котляревського. У грудні 98-го молодий театр зібрався до столиці показати нову виставу на всеукраїнському молодіжному фестивалі «Перлини сезону». Наші викладачі в театралці так дуже скептично нам сказали: «О, ви замахнулись на Київ». А ми тоді казали, що так, на Київ. Ми на Нью-Йорк і Лондон замахнулись, і Париж. От. Ну і так стало, що ми поїхали і виграли всі абсолютно нагороди, які там можна було виграти. І гран-при, і за кращі чоловічі ролі, і жіночі, і режисуру. Ну, абсолютно всі-всі-всі театральні нагороди віддали нам. От. І якось видно, таке це благословення було до цієї вистави. Ми потім об'їздили з нею практично ну, от з Харкова до Лондона через всі ці столиці, на які ми замахнулись, і не столиці. Сполучені Штати, от з Нью-Йорка до Флориди приїхали, заїздили в Канаду, а об'їздила з нею всю Україну. Нещодавно на замовлення мистецького арсеналу «Енеїду» у театрі поновили. Вистава йде з молодими акторами, новою хореографією та костюмами. Тепер, через 25 років, я можу це сформулювати якось там красиво, інтелектуально, а тоді ми ж так не думали, ми інтуїтивно просто шукали. А чим же є український театр? А що це таке? Яким він має бути? То, що ми бачили тоді, 25 років довкола себе, це був совєтський театр. Неважливо, українською мовою він був, з класичним там Шельменко-Денщик в репертуарі, але совєтський. І доля така щаслива з нами сталася, та, що ми потрапили в літературний музей, що ми потримали в ручках цей паспорт Курбаса, з яким його арештували. Потримали автографи Миколи Куліша в руках. Якщо говорити про українців, які змушені були іммігрувати, та, політична еміграція в ті часи, після Хвильового, це і професор Шевельов, і Осип Зінкевич, який подарував нам фактично
назву «Арабески». Українського літературознавця, директора незалежного видавництва «Смолоскіп» Осипа Зінкевича можна назвати хрещеним батьком арабесок. Відоме оповідання Хвильового, що молодий Зінкевич завчив на пам'ять у німецькій в'язниці, має таку ж саму назву. Незалежний театр, що існує на гранти. Чи може таке бути? Як це поєднується? Таке питання я поставила Світлані Олешко. Існування на гранти, в цьому немає нічого якби негативного. Це, до речі, дуже так мобілізує і дисциплінує. Що таке грант? Його треба виграти, треба сформулювати проєкт, добре його написати, треба скласти бюджет, треба розуміти, як проєкт буде жити. І це завжди конкурс відкритий. Тобто це ти не приходиш, не знаю, до якогось там дяді з мішком грошей, і він тобі їх чомусь подарував. Ні, це завжди конкурс, це завжди велика робота. Незалежний театр, який пропонує щось інше, та щось для людей мислячих, щось експериментальне, щось якби от не музичну комедію нарешті. Саме за підтримки благодійних фондів та організацій арабески мали можливість робити дуже потрібні проекти. Соціально-мистецький проект 2008 року «Паралельне місто» не театральний. Це дослідження, у якому взяли участь люди у інвалідних візках та учасники фотостудії Олега Шишкова. Щоб краще зрозуміти людей з обмеженою мобільністю, студійці спілкувалися з ними. За проведений час було зроблено численні фотографії. Фіналом була фотовиставка, яка проходила в муніципальній галереї. Але ми раптом виявили, що там вхідні двері такі, що люди у візках не можуть пройти. Ну, вона недоступна. І у нас якраз вистачило грошей замінити двері і побудувати пандус. І оцей чудовий пандус муніципалці збудували ми. І я всім кажу, ну театр таке, може про нас забудуть. А пандус ще простоїть хоча б років 50. Свої 25-річчя арабески зустріли прем'єрою. «Як не треба ходити в театр» називається новий проєкт. Вперше за свою історію колектив отримав фінансування від Українського культурного фонду, по суті, підтримку держави. В цю акцію входить соціологічне дослідження харківських театрів та публіки, а також вистава «Ромео, Джулієта. Класична комедія». Соціологія нам дала такі результати, наприклад, що більшість людей в Харкові хочуть ходити на комедії і класику. Молода публіка, діти, студенти говорять, ми не хочемо ходити в сучасний театр, у ці сучасні проблеми, цей критичний театр, ми хочемо ходити в класичний театр. Де вони його бачили, що за класичний театр? Виявляється, вони хочуть грим, костюми, дзвінки, завіса. От ми вирішили, що ми всі ці стереотипи напхаємо. У нас тут немає завіси, ми її зробили на відео. Та? У нас немає дзвінків, ну тепер ми зробили дзвінки. Ми посадили суфлера в суфлерській будці. У нас там є бунт, коли актори бунтуючі. Вони говорять, а ми не хочемо грати в Нафталіновому театрі. Та? Нам набрид цей Шекспір. Ми хочемо говорити про себе, про те, що ми відчуваємо, про свої проблеми. Одну з головних ролей виконав колись львівський і давно вже арабесівський актор та музикант Михайло Барбара. Колишній соліст гурту «Мертвий півень» і є зараз одним з лідерів театру «Арабески». Вони не сидять на місці. Гастролі, нові проекти, активна співпраця із українськими сучасними авторами Сергієм Жаданом, Юрієм Андруховичем, Олександром Ірванцем. Міжнародні проекти, концерти, дискусії, творчі майстерні, фотовиставки. Перші 25 пройдено. Попереду купа роботи.